На два дні кінно-спортивна школа у мікрорайоні Варварівка повернулась у середньовіччя. Люди зможуть сьогодні та завтра побачити дуже цікаві номінації, дійсно зіткнення кращих лицарів країни та наших гостей з ближнього зарубіжжя. Тобто лицарі в повних обладунках цілих два дні будуть битися дуже серйозно, дуже цікаво. Це будуть різні масові бої і будуть цікаві якби індивідуальні номінації, а також професійні поєдинки лицарів. Перед боєм готовність учасників перевіряє суддя. Правило одне – впав, помер. Почалось. Бой! Одноручні, дворучні мечі, сокири, алібарди, обладунки – все відтворено в реальних розмірах з реальною вагою. Стать учасників не має значення. Обладунки важать кілограмів 25, мабуть. Все залежить від металу. Припустимо, титанові облаштунки важать набагато легше. Плюс за рахунок того, що вони важать легше, можна зробити їх з більшої товщини листа. І тому ти маєш якби при той же вазі, що сталь, але більший захист. Це бригантна защита, тут кожа знизу пластини. Це бригантний захист, тут шкіра знизу пластини. Бригантний захист. Інше я робити не вмію, в мене немає якби кузні, немає. Це все можна без кузні зробити, без нагрівання, а все інше я купую. Бригантина також моя, ще також сам зробив там захист, також пластинчаста на тканину. Між лицарськими боями свої бойові навички демонстрували козаки. Вже за декілька хвилин розпочнеться номінація «Щит-меч». Лицарі будуть битися один на один. Якщо повезе, то біль. А так дуже багато адреналіну. Якщо пощастить, то біль. А так дуже багато адреналіну. Ну і в цілому запал енергії, тому що чоловічий дійсно вид спорту. І, вважайте, вас б'ють залізом. В нас все по-справжньому. Дуже больно та дуже весело. Перевірити свої обладунки на міцність, а себе на спритність, до Миколаєва приїхали 67 учасників. Серед них – гості з Молдови. Нагородження переможців відбудеться у день закриття фестивалю. Не перший раз дуже подобається, ходимо, кожен день. Мені дуже подобається. Мені подобається, коли не сражаються. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.